Електронні декларації державних службовців пройдуть перевірку в Національному антикорупційному бюро та в Агентстві з питань запобігання корупції. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. За його словами, проаналізують, зокрема, сплату податків депутатами, які задекларували більше 100 тисяч доларів готівкою. Наступним кроком буде аналіз поданих документів на предмет можливого відмивання грошей, а також інформації про банківські вклади декларантів. Нагадаємо, 30 жовтня завершився перший етап подачі електронних декларацій чиновниками за 2015 рік. До реєстру подано понад 100 тисяч документів. Прийняття електронних і заповнення електронних декларацій є колосальним кроком по зміні системи української влади і навіть співвідношень влади та суспільства. Це перехід від закритого суспільства тоталітарного взірця, в якому ми, на жаль, жили ще з часів Радянського Союзу і пострадянських років, до відкритого суспільства, де кожен громадянин може контролювати свою владу.